подушки, ковдри в окопи та на позиції для хлопців. Ось саме цим займаються дівчата-волонтерки, які вже є у нашій студії. Нашили багато подушок, передали вже хлопцям. Постійно займаються цією роботою. Ми сьогодні покажемо і фото, і покажемо відео, як ви працюєте, скільки вже всього вдалося зробити. Це бджілки, які постійно працюють. Отож, з задоволенням представляємо вам Марину Краснопер і Оксану Чернову. Це дівчата, які просто постійно працюють і не відчувають втоми. Я знаю, що вас тримає. Це така велика любов до нашого українського народу і бажання, щоб все це поскоріше закінчилось. Так. Отож, дівчата, оці подушки, які ви шиєте постійно і передаєте на передову. Ці подушки не просто так з'явилися, і не просто так їх треба шити зараз і передавати хлопцям. Ну, я думаю, що ви зараз розкажете, для чого саме, і скільки вже вдалося вам зробити і подушок, і простирадл, і одіял, і всього, що треба зараз для того, щоб не хворіли хлопці. Так? Будь ласка. Ну, давайте, Оксана, з вас почнемо. Ну, по-перше, я вперше на телебаченні, дуже хвилююсь. Не хвилюйтеся, ми тут так, просто спілкуємось. Так, да. І моя українська недосконала, теж перепрошую. От це починалося з того, як і всі звичайні люди, ми почали з таких речей, як виносили все з хати, давали людям, бо було дуже багато переселенців, які потребували якихось речах. Потім прийшла така ідея поїхати до секонд-хенду, тому що речей не вистачало. Я ще скажу, що гроші закінчуються в людей, тому що вже зібрали, ну, вже, мабуть, всі вже віднесли, що було, вже починали і збирати із закордонних наших колег також, і вже просто дуже багато всього віддали. Але треба, а потреби все одно, вони не закінчуються. Їх так, треба і треба. Для більшої економії, бо не було, бо Оксана починала взагалі одна за власні бажанням за власні кошти, і тому в неї не було багато обсягу грошей, і вона так вирішила, а потім ми вже почала підключати дівчат. Вже зараз до вас приєдналося? Ну, у нас 5 дівчат, да, спочатку приєдналася до мене моя подруга Кума, вона приїхала і все побачила, я теж хочу, давай, а все взагалі все одно не вистачало рук, і до нас приєдналися і наші мами, бо треба було і перепрати, і попрасувати, а рук не вистачало. Потім я подзвонила ще одній подрузі Леночці, сказала, Лена, все, ми вже видохлись, давай, і вона сказала, залюбки. Потім забігла до нас. Ми вже бачимо, як ви працюєте, тому що тут роботи вистачало, і це все в ваших будівлях, у ваших домівках. Це в моїй хаті, да. Це в моїй хаті, да. Потім забігла Маринка в якихось справах, бо вона моя сусідка, каже, дівчата, що ви тут робите? О, я буду з вами. Потім. А потім ще приєдналася Христинка, Маринкіна подружка. А це такі дівчата, яким нічого не треба казати, вони все зроблять самі. А в неї троє діточок, але ж вона знаходить час і до нас приходить і допомагає нам. Так. До речі, знайти наповнювач зараз не так просто. Дуже складно. Я дуже вдячна своїй сестрі Ані. Вона працює з усім цим, але вона вимушена була виїхати до Польщі зі своїми доньками. І вона, коли все це побачила, як ми їдемо в секонд-хенд, ми там збираємо, потім ми все це переробляємо, бо повинно бути чисте воно все. Оксанкина мама прасує то все. І потім ми сидимо і зі старих подушок все це спушуємо, робимо нові. І коли вона все це побачить, каже, ви що, дівчата, зовсім є такий халафайбер. Кажу, о Боже, що це таке? І вона до нас прислала перший мішок, 10 кілограмів, дуже їй вдячні. Ми попрацювали, всі зрозуміли, Оксані дуже сподобалось. І потім у нас, як ми це дівчата спробували, у всіх почалася алергія на секонд-хенд. І ми вирішили збирати гроші, знову всі почали робити розсилки, щоб, бо мішок дуже дорогий, він до 1000 гривень один, 10 кілограм. А скільки вже зараз треба, ну скільки ви використали? Ось цих, використали, напевно, 6 мішків, а подушок, мабуть, 400 вже зробили. Около 400. 400 подушок вже є, а ось скажіть, основне тепер, для чого ці
ці подушки потрібно. Ну, не для того, щоб солдати могли, ну, перепочити, для того, щоб, тому що і холодно там, тому що в окопах, так, там дуже сиро, там дуже холодно. Хлопці приходять, земля, вони сплять в мокрому. І тим більше немає можливості перевдягтись. Нема, це все ж і взуття, і все, що там є, воно все потребує такого просушування постійного. І хоча б хоч трошки десь зігрітися і мати хоч можливість. Хоч голову положити, так, голову не на землю. Покласти не на землю, так, і вкритися хоча б чимось. Так, так. Я знаю, що ви ще, окрім подушок, ще зробили ж там і простирадла також, так? І ще одіяло, що було ще? Нам допомогла дуже Наталія, також в нашому Дніпрі є. Вона дуже допомогла з ковдрами, і люди допомогли з ковдрами. Оксанка віддала свої ковдри, я там повідувала. Ми шукали спальники, бо хлопці все більше хочуть стояти за нашу землю, а трошки не вистачає, тому стараємося, намагаємося. Ну, теж треба зараз теж зробити, мабуть, іще таке оголошення для усіх людей, небайдужих, хто може. Ось ці дівчата все роблять для того, щоб наші хлопці там не страждали, щоб їх трошки полегшити їм вистояти, так? І, звичайно ж, ось тут ми, до речі, я хотіла сказати, що навіть коли вимкнули світло, дівчата продовжували працювати із вимкненим світлом. І грошей все одно не вистачає, і вони постійно потрібні. Треба купити халафайбер, треба це купити тканину, так, треба все наповнювати. І тут ще така річ, коли ви працюєте постійно, то і техніка повинна так, бути. Виходить з ладу. Так, тому що ось ті машини, які були спочатку, вже зараз, мабуть, вони не виконують тих задач, і треба переходити вже на іншу техніку, так? У вас з'явилися машини зараз. Чи це ви вже десь в когось взяли? Чи якось, як з цим? Технічно? Як мені запропонувала моя невістка, каже, бери мою машину, вона електрична, бо оця машинка, це ж жах якийсь. От, і я працюю на цій електричній машинці. Зламався утюг у нас уже нам купили новий. От, і ну, своїми силами, те, що в нас є підручні якісь матеріали, оце ми все використовуємо. Угу. І нам допомагаючи пересічні люди, знайомі, родичі, друзі, тільки кинули клич, всі несуть або постільну білизну, або тканини, або якісь кошти. Всі допомагають, всі. Ну, дівчата, зараз справді багато вже об'ємів. Як взагалі, от, я знаю, Марина, що ви окрім хліба, пасок, яєць, от всього, що ви робили, ну, окрім продуктового забезпечення, ви ще і цим забезпеченням займаєтесь. Така от у вас енергічна така працездатність постійна. Як зараз? Чи сили ще є? І наскільки ще вистачить, як ви думаєте? Є сили, багато сил, бо ми всі прагнемо кожного дня з дівчатами. Ми розмовляємо, віримо, ми підтримуємо хлопців, дівчат, хто на передовій, бо ми всі прагнемо до перемоги. І я хочу сказати людям, які в мене, знаєш, в мене бувають такі питання, нащо ви це робите? Нащо їм потрібні подушки? Хто питають таке, справді? Питають. Я кажу, люди, спіть, поки у вас є. Ну, ви ж на подушках така можливість. Поки у вас є вдома ця можливість відпочивати у своєму ліжку, на своїй подушці, робіть це. Але не забувайте, що є хлопці, які риють окопи, які сидять ночами, йдуть в наступну ночами. Мені вночами багато зараз пишуть хлопці, які там, дівчата, тримайтесь, ми в наступні, ми тут жаримо шашлики. Тобто, і не забувайте про них, що в них своя робота дуже важлива, щоб ви змогли це зробити, спати нормально вночі. Так, тому що земля, насправді, якщо це глибоко, так, ми знаємо, що так, до двох віддає тою прохолоду, віддає сирістю. І було холодно. Це так, холодне, так. Ця весна холодний дуже сезон. То тільки сьогодні я вийшла і так, знаєш, що наче тепло стало. Так? Зараз так, звичайно, що до літа так, вже сьогодні йде. Перший день, а скільки це треба їм було потрібно, а все одно земля та є
прохолодною. Так, угу. Дуже холодно. Ну і зараз справді така погода, що сьогодні так, завтра може бути так. Ще дощ пішов, так. Чи щось іще інше, і буде холодніше, прохолодніше. Тобто ці подушки і ці ковдри, там, чи це білизна, вони ж не втратять своєї актуальності, це все одно повинно бути. Куди вдається передавати? Скрізь. Ми даємо, дзвонять командири до мене, вже знають. Вже налагоджений контакт з Мариною. Розійшовся контакт і каже, так, нам потрібно 100, 200, 50. І вони всі розходяться по позиціям. Тобто, от вчора ми загрузили машину таку величеньку, вона поїхала до людини, яка мене це запитувала, і вже все на зараз воно вже дійшло скрізь. Угу. Окрім цього, що іще потрібно? Я знаю, Марина, що ви в курсі усіх справ, знаєте, що треба, які зараз потреби для зараз дуже хлопців? Потрібно для нашої армії. Це перше питання, і волонтери. Також їм дуже важко, бо тут дуже дорого. Це форма і тоберці. То дуже ми за перебої, до речі, є зараз. Те, що в магазинах з'являється, воно дуже швидко розкупляється. І за своїх коштів хлопці купують багато так. Хто. Тобто це в нас така... повисився об'єм ЗСУ. Тобто дуже багато розширилася армія, дуже багато людей, призив, і не встигають одягати, обувати, але то дуже важливо. І також, якщо у вас є можливість до наших фондів надати допомогу матеріальну або закупити, віддати, то буде дуже круто. Може, якщо люди сумніваються, то потрібно це робити адресно, так? Тобто, якщо ви знаєте цю людину і довіряєте їй, то, звичайно, можна передавати. Ось є такі приклади, коли люди саме так хочуть робити, не через фонд, наприклад, а конкретно знають, наприклад, вас, Оксана, там, чи знають вас, Марина, і передають, і знають, що це точно дійде до адреса. Так, бо ми з рук в руки передаємо. Так, з рук в руки передаєте, у вас все фіксується, тобто тут вже за увесь цей час довіра з'явилася, довіра є. Ну, так. Навіть мені дзвонили нещодавно за автомобілі, просто люди знайшли мої контакти і подзвонили, і кажуть, ми хочемо купити авто. Але ось ця організація, я за неї не знаю. Я попитала, кажу, ми теж за неї не знаємо. Але ми зробимо через другий інший фонд, щоб воно дійшло все. Угу. Оксано, ось справді такі роботи, от які ви робите, ви раніше, чи вам доводилося так працювати, і ви, мабуть, з шиттям не вперше зіштовхнулися, так? В звичайному мирному житті? Чи ви швачка, чи просто ні, для себе шили? Ні, щось? Я щось таке легеньке, простеньке. До речі, подушки з'явилися випадково. Потрапила на очі повідомлення моїй подрузі. Вона сказала, потрібні подушки. Перша наша партія була всього 15 штук. От. Потім узнали наші друзі, які і на передовій, і в теробороні. Ой, дівчата, і нам треба, і нам, і 27, і 25. І отак от поступово ми налагодили оцей, як кажуть, виробництво виробництво. І дуже ретельно вибираємо тканину, щоб вона була м'якенька. Ми її прикладаємо до щічки. Зараз покажу ось цю подушку, яка футбольний. Тут у нас є в студії. Дуже м'якенька тканина. Це натуральна тканина. Натуральна. Ось ми бачимо, що тут вона не зашилась. Спеціально, щоб спеціально. Бачили, що тут що потрібно, який потрібен наповнювач, його можна прати. Тільки з таким наповнювачем підходить, тому що з пір'я подушки вони ні в якому разі не підходять, вони будуть відсирювати, вони так. Просто потім будуть вже непригодні для використання. Він дуже швидко висихає. Так, а тут цю подушку можна попрати, можна її покласти, і вона просохне, і вона легенька, тобто це якраз те, що потрібно. Можна покласти її в той самий рюкзак і носити з собою десь трошки, хоча б трошки покласти кудись голову. Так, і відчувати звісно. Тепло дівчат. Кожну подушечку зважуємо. Так, зважуєте? Зважуємо. Скільки вона важить? 300 грамів. 300 грамів оця подушка, так. А Леночка наша читає молитви, так. Коли заповнює подушки. Угу. Ну, тоді це кожному хлопцю треба мати таку подушку. І тканина, звичайно, що так ретельно все це підібрано. І
тут вже зараз з'являється така любов. До, насправді, з кожною подушкою така велика любов. Так. І ну, вона тільки добро може принести. Так. Тільки тепло, тепло дівчачих рук, так, які просто з радістю це все роблять. Ну і зараз вже, той, як то кажуть, цех має, мабуть, свій графік ваш. Ми працюємо кожного дня. Ми робимо собі маленький перепочинок, це неділя, але ми працюємо кожного дня і стараємося закінчити до комендантської години. Десь починаємо о 15-й годині, отак от, бо в кожного є свої справи, робота, діти, сім'я. І отак, ну, отак, отак поставили отак такий графік. Поставили такий, ну, графік. Це справді дуже зручно і молодці, тому що це якраз дає можливість зробити все своє і залишити час для того, щоб можна було вчасно виконати якусь кількість робіт. І вже ви тепер точно знаєте, бо налагодили цей процес. І Марина вже знає, куди відправляти і як саме це дійде до адресатів, дійде до тих людей, яким це дуже-дуже необхідно. Наостанок, дівчатка, наостанок хочеться почути від вас. Від вас усе, що буде надихати. Надихати усіх нас і солдат. Також. Ти знаєш, нещодавно я також TikTok виставляю, роблю ролики, і в TikTok-і побачив хлопець з Луганщини. І він каже, хоч до мене, може, вона й не дійде, але я знаю, що я захищаю нашу країну, бо у нас є такі жінки, вони чекають на нас, щоб ми прийшли і повернулися додому. І я хочу подякувати Лені, Оксана її згадала, це наша також знайома, яка наповнює подушки, за її настрій. Вона дуже такий додає настрій, активний, позитивний. І хочу сказати Наталі, це також наша Оксанкина кума. Кума. І Христині, бо це наші колеса. Дякую за машини, бо ми маємо також змогу їздити, все це збирати, розгружати, загружати. І хочу Юрію та Сергію подякувати за те, що вони зараз заправляють ці машини. Це теж зараз велика проблема, так, заправити чимось автомобілі. Так. І відвести. Так, дякую всій команді. Ну ось так, дівчатка. Ну, і вам ще запросили. Так, Оксана, ну, декілька слів від вас. Бажаю перемоги і щоб всі хлопці повернулись додому живими. Це найголовніше зараз для всіх нас. Дуже дякуємо вам, дівчатка, дякуємо за ту роботу. І дуже сподіваємося, що люди будуть приєднуватись, бо це дуже-дуже потрібно. Так. Зараз потрібні ці подушки, потрібні ковдра і потрібно все, що зараз може пригодитись. І щоб вони не хворіли. Так, щоб всі були здорові. Здорові і живі. Живі, щоб хлопці поверталися. Мирного неба усім нам бажаємо. Зустрінемося вже у четвер. До побачення. До побачення.